Ну що, шановні чоловіки, приготуйтесь! Міла Кузнєцова – володарка титулу «Найбільші натуральні груди України». Для вашого розуміння, на увазі мається 15-й розмір. Улюблена країна для мандрів – Таїланд. Улюблена страва – борщ та вареники з вишнями. Виконавці – Настя Каменських та Емі Вайнхаус. Марка годинника – Rolex, а футболіст – Андрій Шевченко. Як живеться Мілі з такими пишними формами? Та чи насправді секрет її успіху очевидний? Можливо, все не так просто? Дивимося. Вона вміє запалювати та привертати увагу. Тримайтеся міцніше! Афродіта українського Олімпу! Володарка 15-го розміру грудей. Міла Кузнєцова. Розцвіла квітка. Ви отримаєте справжнє естетичне задоволення. Ну і моя любима частина – це басейн і сауна. Найцікавіші таємниці із життя Леді Бюс. Чому жінка смішить пасажирів маршрутки? Що поєднує Мілу з легендарним бійцем ММА Конором Макгрегором? І чи правда, що дівчина готується до чемпіонату з боїв без правил? Та хто той самий пестунчик долі, обранець Міли? Ну не при мені хоч таке кажи. Цій жінці складно дивитись у очі. Володарка найбільших натуральних грудей в Україні дійсно вражає. Ми зустрілися з Мілою у спортзалі. Жінка обожнює спорт та веде активний та публічний образ життя. Та колись все було по-іншому. Яскрава та відверта Міла була закритою та сором'язливою. То в школі зрозуміла, коли я вже була не така, як всі дівчата. Я пам'ятаю, приходжу додому, дивлюся в дзеркало, в мене вже такі здорові груди. Коли дівчина побачить, що суттєво відрізняється від одноліток, в неї з'являться комплекси, і вона почне ретельно приховувати свої принади. Я носила оці мішки, тому що я не хотіла, щоб мене бачили, щоб мене обсуждали. А от у коледжі життя перевернеться з ніг на голову. І Міла почне потроху любити своє тіло. Я пішла у коледж, все. У мене з'явилися інші подруги. І подруги такі, о, так це ж класно, давай собі одінемо декольте. Я заходжу така в аудиторію і всі усміхаються. Тому що, знаєте, таке, як я вчилася, я закінчила академію МВД, то Міла – сонечко нашої групи. Далі більше. Те, що колись дратувало та заважало, почало приносити дивіденди. Я і модель, плюс сайз. Плюс сайз – це дівчата. Коли я кажу плюс сайз модель, запитують, а що це за модель? Це дівчата, які в формі. Не звичайні, не 90-60 на 90, а такі, які мають там груди. Зараз жінка успішна, яскрава та впевнена. Адже досягнула успіхів у багатьох сферах. Я блогер. У мене в інстаграмі майже 800 тисяч підписників. І мені дуже подобається вести інстаграм. Втім, яскрава зовнішність – не єдиний талант жінки. Міла має основну відповідальну професію та роботу. Я роблю помічником юриста. Я контролюю такий свій сегмент за те, що отримую кошти. Жінка непогано заробляє на юриспруденції та своїй зовнішності. Я поставила рекорд як володарка самих великих грудей України. У мене 15-й розмір грудей. Кузнєцова має титул «Найбільші природні груди України» і своїми розмірами пришвидшує серцебиття навіть у працівників Національного реєстру. Я тому рекорду, чесно говоря, я готувалась довго, тому що я ще 5 років подавалася на цей рекорд, але я не победила. Я вважаю, що я отримала популярність тільки за того, що я люблю свої форми. Тепер жінка любить свої форми, хоча й стикається з певними проблемами. Так білизну вона змушена замовляти аж в Англії, адже в Україні такий бюстгальтер майже неможливо знайти. Ці розміри дійсно привертають увагу. Вони полонили серце Зіброва та дяді Жори і ще багатьох чоловіків. Сильна стать просто ніяковіє, коли зупиняє свій погляд на Мілі.
Мені подобається, що на мене звертають увагу, мені кажуть компліменти. Інколи вони такі дивляться і такі на груди дивляться і такі ось. Міла дуже любить посміятися, вона відкрита і відверта. І лише одне питання змушує жінку зашарітися. По поводу єдиного коханого, це таке, знаєте, делікатне питання. Я, звісно, не відповідаю, але я хочу сказати, що я щаслива дівчина. Все. Модель, блогер та просто красива жінка Міла добре розуміє, не можна просто спочивати на лаврах та вічно користуватися природніми даними. Я маржую, мені це дуже подобається. У мене є велика команда, у нас є така група, пишемо, поїхали сьогодні вечором, покатаємося на велосипедах. У нас там 6-7 чоловік, їдемо, катаємося по місту. Це дуже, кстати, круто. І мене вони, я з ними катаюся вже років 5-6, і мене вони всі люблять. Міла дуже багато працює у спортзалі та обожнює все, що пов'язано з активним способом життя. Фітнес, танці, велосипед, моржування – це далеко не весь список спортивних захоплень Кузнєцової. Музей Кличка, і мене запросили сходити на бокс. Мені сподобалось. Мене навіть запрошували на бої без правил в Таїланд. Але вже у нас почався карантин, так, і, знаєте, трішки пішло на нєт. Втім, Міла й надалі активно займається єдиноборствами. Нещодавно Кузнєцова мала дебютувати у боях ММА, а почесним гостем бійцівського вечора мав стати сам Конор Макгрегор. Але ковід-карантин переніс цей бійцівський дебют Кузнєцової. Я займаюся, я беру уроки. Кажу, мені подобається, да, навіть, бачите, є такі бойові травми. Да. Кузнєцова переконує, людина має постійно вдосконалюватися. Любіть себе, дивіться за своїм оточенням, тому що чим краще оточення, тим легше вам буде житись. Крім кар'єри моделі, блогерства та спорту, Міла ще багато знімається в різних проєктах та кіно. Вона впевнена у собі та закликає до цього інших. Адже знає, успіх приходить до тих, хто полюбив себе.